У вівторок у Києві прогримів марш націоналістів за українське майбутнє без олігархів. За підрахунками організаторів, вийшло щонайменше 10 тисяч людей з цілої України. Від влади вимагали прийняти пакет антиолігархічних законів. Серед них про деофшоризацію рахунків, про заборону на продаж сільськогосподарських земель, повернення у державну власність стратегічно важливих підприємств. Також звучали і ряд політичних вимог, зокрема, зняття недоторканності, закон про імпічмент президента, закон про прозору і просту процедуру відкликання депутатів, чиновників і суддів, закон про нове виборче право. Серед організаторів маршу «Свобода», «Нацкорпус», «Правий сектор» долучилися інші патріотичні організації. Подібні акції націоналісти анонсували у цілій країні. Якщо б така кількість людей в Києві не вийшла і не було такого розголосу через соцмережі, через ЗМІ, то ті питання десь би були на узбіччі порядку денного політики. А ми бачимо, що сьогодні навіть ті спікери, які виходять на телебачення, вони намагаються десь повторювати ту риторику тих, хто був на марші. Політично гарячою стала середа. Скандал розгорівся між антикорупціонерами. НАБУ оприлюднило фрагменти записаних розмов керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури львів'янина Назара Холодницького. Прослушку встановили в його кабінеті в акваріумі. І наговорив за той час посадовець багато цікавого. Ось, наприклад, уривок із записів. На цьому фрагменті розмова між керівником САП та депутатом Л. Георгій Логвинський від Народного фронту про перебіг розслідування. На аудіозаписі чутно, як Холодницький запевняє співрозмовника у тому, що не може закрити проти нього справу, але пообіцяв інформувати про деталі слідства. Хоча виробного пообщалися, то я надав далі. А я буду просто запитати про тому слово. Подивися, що там далі. Після ще мені про тому скажу, що ти хочеш. Я не закрив справу, тому я про тому що там. Холодницький застріг, що записи, які приховано вели у його кабінеті, можуть використати для спекуляцій проти нього, та запевнив, що у відставку не збирається. У середу доповідав у Верховній Раді. Звання генерала ви в 30 років отримали. Звання заслуженого юриста, незрозуміло за що, з рук президента Порошенка отримали. Своїх друзів-бізнесменів консультуєте, надаєте персональні консультації у своєму кабінеті. Що вам не вистачає для повного щастя? І чи рибок вам не жалко, які оцю всю дурню вашу слухали? Назар Іванович. Мені для повного щастя не вистачає будинку в Козині і везіння в лотерею, Олег Валерійович. У цю нестресну, а політичну середу згадали і про Уляну Супрун. Вона також фігурувала у розсекречених записах з акваріуму. А ще на очільницю МОЗ посипалися закиди піти з посади. За усунення Супрун з міністерського крісла в четвер проголосувала більшість депутатів профільного комітету Верховної Ради. Звіт МОЗу за минулий рік народні обранці визнали незадовільним, а самі Супрун закидають зрив програми держзакупівлі ліків та службову недбалість. Тим не менше реформаторка запевнила, йти не збирається. Якби зараз Уляну Супрун звільнили, очевидно, що на її місце прийшла би людина з системи. Або з тих, які воюють за повернення тих самих давно налагоджених корупційних зв'язків з постачанням ліків, з закупівлею вакцин, з збором і корупцією в навчальних і медичних закладах і так далі. І тому я вважаю, що Уляна Супрун – це єдиний шанс на зміни.